Піроканта – це ефектний багаторічний вічнозелений чагарник. У садівництві його цінують за подвійну декоративність. Навесні вона рясно цвіте білою хмаркою, а восени та взимку вкривається яскравими палаючими ягодами. Цей кущ досягає до 3, а то й 5 метрів, має розлогу густу крону із довгими гнучкими гілками. Пагони густо вкриті гострими та довгими колючками, що робить її ідеальною рослиною для створення непроникних живих плодів. Листя темно-зелене, довгасте, глянцеве. Листя залишається на гілках протягом всієї зими. У сурові зими може частково підмерзати або скидати листя, але навесні вона швидко відновлюється. Піроканта досить швидко росте, чудово переносить стрижку та формувальну обрізку. Її цвітіння відбувається наприкінці весни або на початку літа, переважно це є травень-червень, і цвітіння триває близько 2-3 тижнів. Квітки у неї дрібні, білі, зібрані у щільні та численні щиткоподібні суцвіття. Під час цвітіння кущ повністю вкривається білими квітами, за якими майже не видно листя. Вони мають солодкуватий аромат, який приваблює багато бджіл. Наприкінці літа або на початку осені, зазвичай це є серпень-вересень, на місці квітів з'являються численні округлі ягоди, розміром як у горошини. Ягоди бувають яскраво-жовтими, помаранчевими або насичено-червоними, все залежить від сорту. Ягоди залишаються на кущі протягом усієї осені та більшості частини зими, іноді аж до весни, і виглядають неймовірно. Ягоди не їстівні, але вони є чудовим кормом для птахів взимку. Найкраще цвіте і плодоносить вона на сонячних ділянках або в легкій напівтіні. Ця рослина невибаглива до ґрунту, але головне – відсутність застою води. Посухостійкість дуже висока, дорослі кущі практично не потребують додаткового поливу. У дуже суворі або безсніжні зими молоді пагони можуть підвмерзати, але навесні кущ швидко випускає нове листя і відновлюється. Цвітіння відбувається на пагонах минулого року, тому після весняного білого цвітіння на місці кожної квіточки починаються зав'язуватися майбутні яскраві ягоди. Піроканта – це рослина 4 сезонів. Її вигляд змінюється, але вона завжди залишається декоративною.